Напередодні у спортивному комплексі «Металург» було особливо людно і галасливо. А все тому, що тут проходив фінал міського етапу всеукраїнського спортивного заходу «Веселі старти» для дітей 4-5 класів. Такі ігри проводяться вже 8 раз поспіль. З року в рік майданчиками для спортивної естафети ставали загальноосвітні школи Покровська. І лише цьогоріч змагання переїхали в новий відремонтований зал спорткомплексу «Металург». Донецкая область была инициатором этого мероприятия под эгидой «Спорт для всех» спільна турбота. Мы в Донецкой области начали проводить это 8 лет назад. Мы всегда официально, финальная часть проходила на стадионе «Олимпийц». Но в связи с этими мероприятиями теперь уже 2 года подряд проходит в городе Покровске. За право представляти наше місто на обласному етапі змагань у захоплюючих і азартних естафетах змагались 4 команди. Загальноосвітніх шкіл номер 2, 4, 5 і 8. Хлопцям і дівчатам необхідно було продемонструвати не тільки свою спритність і швидкість, але й вміння бути дружньою та згуртованою командою. Им очень нравится, они занимаются, они даже вот спорят между собой, рассказывают того, как, у кого какие ошибки, показывают, если их день есть и как нужно их исправить. Поэтому для них бы почаще такое. Сдружились, начали более друг другу доверять, относиться друг к другу как-то с уважением, ответственно, поддерживать друг друга. Всі учасники змагань намагалися завоювати своїй команді якомога більше балів. Вони завзято стрибали, швидко бігали і вправно обходили один одного у конкурсах з додатковим спортивним інвентарем. В программу соревнований «Веселые старты» входит 4 комплексных эстафеты, которые направлены на развитие основных качеств у ребенка. То есть это выносливость, скорость, ловкость. В эстафеты входят самые элементарные, то есть двигательные навыки ребенка. Это ведение мяча, это бег с мячом, это попадание на ловкость ворота. Мне наиболее понравилось, когда мы бежали, обводили мяч и потом передавали в руки назад. Я хочу, чтобы у нас было много конкурсов, чтобы мы участвовали каждый месяц. У нас было ведение мяча с клюшкой, обводить кегли, а потом забивать ворота. Нам конкурс очень понравился. Я думаю, самое сложное это было самое первое. Там на скакалке прыгать это тяжелее всего. За спортивними баталіями школярів спостерігали як члени журі, так і активні батьки, які прийшли підтримати своїх дітлахів. За підсумками змагань, перемогу у веселих стартах здобула команда загальноосвітньої школи номер 2. І вже 25 листопада вони представлятимуть Покровськ на обласному етапі змагань, який проходитиме у сусідньому Родинському.